З хвилюванням дітей, гордістю батьків і хорошим настроєм усіх присутніх в актовій залі Мукачівського ДНЗ номер 41 відбулося свято осені та урожаю. Програму святкового заходу наповнили танцювальними номерами та музичними композиціями. Очі так, то чи не так, а сюди ганіть я так. Підходьте. Ми ж танцювали, старалися, на ярмарок прийшли, як тут вирувані. Підтримати свою малечу на такому важливому для них заході традиційно завітали й батьки. Сьогодні було дуже важливе свято для кожного із батьків. Дітки були неперевершені. Ми дуже дякуємо всім вихователям, керівникам за те, що зробили таке чудове свято і для батьків, і для дітей, і для всіх. Моя дитина виступала сьогодні, то дуже приємно, то незабутні емоції, дуже чудово, прекрасно проходило. Діти розвиваються, показують свої таланти. Це само собою велика подяка вихователям, які прикладають багато зусиль для того, щоб діти показали себе, розвивали себе. А ми, як батьки, дуже вдячні їм за таке свято. І ми з радістю дивимося на наших дітей і радіємо їхнім успіхам. Вихователі разом з дітками підготували тематичні віршики та пісні. Особливістю свята став осінній ярмарок, оформлений також дитячими руками. Ми дуже вдячні нашим батькам, що вони приходять на таке свято. В даний момент це осіннє свято. А ми ще раді, коли батьки просто так приходять, провідують в групу, чим дітки займаються, що вони роблять, як. І батьки теж дуже, я думаю, що задоволені. Звичайно, що була попередня підготовка. В групі в нас 26 діточок. І проводились як на заняттях, так і в повсякденному житті, на прогулянках, попередня робота. Це надзвичайно важливо для їх розвитку. На завершення святкування як і дорослі, так і діти мали можливість поласувати осінніми дарами – запашними яблуками, соком та смачними тістечками.